хлібом та сіллю. Такий прийом організували для народного депутата України Артема Вітка у селі Брачківка Кобиляцького району. Цього дня зібралися усі мешканці на так зване родинне свято. У селян піднесений настрій, але проблеми нікуди не зникають. Ними і діляться. Найбільше турбують стан доріг та відсутність робочих місць. Артему Вітку знайомі проблеми селян, адже його родинне коріння з Полтавщини. Тому народний обранець говорить, любить живе спілкування з жителями, і він віддав перевагу саме йому, відмовившись від депутатських канікул. Народ – це є найголовніше носій, найголовніший носій влади. І тільки народ. І тому депутат є слугою їхнім. І ні в коєму разі не паном, там, як деякі депутати вважають. Екс-комбат подарував бойовому побратиму, ветерану АТО, годинника та привітав місцевих жителів зі святом. Зараз у селі живуть в основному пенсіонери, але є кілька молодих сімей з дітьми. Вони стверджують, що нізащо не зрадять краєвидам рідної Брачківки. Тож селяни вірять, що ситуація все-таки зміниться на краще. Сподіваємося на краще. Завжди повинні сподіватися на краще. Я думаю, що щось зміниться. Ну, хай міняється краще на щось хороше. Довіряють нардепу і діти. Одна з них – Вікторія. Подарувала йому квіти. У нас є місце, у нас є де розташувати підприємства, надати земельні ділянки, сільський туризм. У нас є де розташувати. Сьогодні ми бачимо, що у людей одне і те ж питання. Коли буде українцям краще жити? Чому молоді люди виїжджають з села? Чому? А тому, що це повна провальна політика попередніх та цього уряду. У селі Висока Вакулівка Козельщинського району цього дня теж свято – День села. Біля місцевого будинку культури теж людно й гамірно. Концертну програму дарує народно-самодіяльний пісенно-танцювальний колектив «Чебреці» із селища міського типу Білики Кобиляцького району. Не оминув увагу і мешканців, і народний обранець Артем Вітко, який завітав з вітальним словом та подарунками. Поважного гостя із нетерпінням чекали селяни. Людина добросовісна, завжди вміє довести свою думку до людей. Людина, яка знається на багатьох питаннях, пов'язаних з аграрним виробництвом, і має достатньо своїх можливостей для того, щоб внести позитивні зміни і підтримати аграрного виробника. У селі мешкає 600 чоловік. Є 9-річна школа, дитсадок, магазин. Проте робочих місць недостатньо. В селі робочих місць немає. Ну, саме для мене, наприклад. Ну, поки я мама в декреті, то я доки що не планую нічого. Ну, надалі, можливо, щось буде. За дипломом Яна Стеценко – вчитель, тому сподівається, що з роботою проблем не буде. Народний депутат Артем Вітко певен, людям потрібно допомагати, щоб вони жили, а не виживали. Свої візити планує продовжувати, адже любить спілкування з простим народом, який теж довіряє своєму обранцю.